Сябры, сустракаем на матч. Футбольный клуб Городея. Сябры, у наших социальных сетках проходило черговое голосование на звание лепшего гульца Липеня. Перемогу отримав наш сербский галіадор Лазар Сайчич, лепший гулец Липеня. Витаем Лазара! Мы один и великий народ. Все разом мы, белорусы. Давайте проспеваем державный гимн разом. Гучить державный гимн Республики Беларусь. Титульный спонсор чемпионата Республики Беларусь по футболу сярод команд высшей лиги. Добрый вечер, уважаемые аматоры футбола. Витаем вас на стадионе Городея на матче Беларусь-Банк, высшая лига чемпионата Республики Беларусь поміж командами футбольного клуба Городея и футбольного клуба Арцор БДУ. Дякуем вам за то, что вы пришли сегодня на наш стадион. І жадаємо вам отримати задоволення від гульні. Ми з нетерпінням чекаємо початку матчу, який пройде в духу сумлінної гульні, і жадаємо успіху командам. Помните, що у футболі нема місця расизму. Головні тренери визначили наступні стартові склади на матч. Наші гості – футбольний клуб Арцор БДУ, футболки оранжеві. Номер 1 Артур Лисько. Номер 2 капитан команды Алексей Носко. Номер 4 Артем Шкурдюк. Номер 5 Данил Мирошников. Номер 6 Артем Сокол. Номер 8 Михаил Пашилов. Номер 11 Шахбоз Умаров. Номер 17 Душан Бакич. Номер 18 Айк Мусаханян. Номер 25 Герман Основ. Номер 27 Дмитрий Гирс. В запасе команды застались наступные гульцы. Номер 21 Артем Макалчик. Номер 3 Джуниор Атемен. Номер 10 Жеремей Мавату. Номер 14 Данил Вивовский. Номер
15 Александр Свирепа. Номер 20 Виктор Диас. Номер 23 Василь Сурпин. Головний тренер команды Владимир Белявский. Господари, футбольный клуб Городея. Футболки белые. Номер 1 капитан команды Игорь Даугяла. Номер 3 Дмитрий Игнатенко. Номер 4 Семен Шастиловский. Номер 10 Ян Сенкевич. Номер 17 Альберт Габараев. Номер 20 Дмитрий Байдук. Номер 21 Юрий Воловик. Номер 28 Лазар Сайчевич. Номер 30 Денис Яскович. Номер 35 Сергей Пушняков. Номер 91 Яуген Козел. У запасе команды засталися наступные гульцы. Номер 16 Андрей Сакович. Номер 27 Станислав Сазанович. Номер 41 Павел Пашевич. Номер 53 Артем Волович. Номер 94 Сергей Архипов. Головный тренер команды Олег Александрович Радушка. Сьогоднішню зустрічу обслуговує бригада арбітрів в наступному складі. Головний суддя Виктор Шимусик. Помощники Александр Бантеев, Алексей Войтишонок. Четвертый судья Павел Руденков. Инспектор матча Юрий Кунцевич. Делегат матча Андрей Мишаев. Гера, готовь! Один! Гера, подбой, готовь! Гера, все хорошо! Чисто, чисто, все хорошо, чисто, чисто. Чисто, чисто, все чисто будет.
чисто. Чисто. Заміна у складі футбольного клубу «Городія». Поле покинув номер 30 Денис Яскович. Дякуємо за гульню Денису. У гульню вступив номер 53 Артем Волович.
Совсем один! Туда! Выход! Один шаг! Один! Мера, чуть ниже, Мера! Один! Чисто, все.
Все. Дима! Айк с мячом, играй выше, беги выше. Все нормально, там хорошо. Стой, Мира, стой! Мира, спина! Стой, Миша! Шуря, торгуешь! Еще, первый! Выше! Выше! Мира, Мира, Мира! Мира, где? Один!
маму нахуй! Чисто, чисто, он. Хорошо.
идет, сзади идет. Близко идет. Сзади он идет.
До основного часу першого тайма додадено мінімум 1 хвилина. Тайм скончилися, відправляються команди відпочивають. Ми з вами чекаємо голов у другому таймі, в першу чергу від нашої команди. А зараз в вашій увазі декілька об'яв. Вчора в Мінську відбулася зустріча дублюючих складів з ліком 1-6. Проіграла дублююча команда футбольного клубу «Городія», на жаль. І результати останніх матчів 20-го тура в вашій увазі. Слуцьк Шахтер 0-2. Динамо Брест Витебск 1-0. Смолявичи Белшина 0-3. Славia Іслач 2-4. Неман Динамо Мінськ 1-0. Торпедо Белаз Батэ 3-2. Мінськ Рух 0-1. Чекаємо другого тайма, чекаємо голов від наших хлопців. Чекаємо вашої підтримки для команди. І нагадуємо вам, що титульний спонсор чемпіонату Республіки Білорусьбанк по футболу серед команд вищої ліги – це Білорусьбанк. Відпочиваємо, сябри.
Заміна у складі футбольного клубу «Арцор БДУ». Поле покинув номер 25 Герман Основ. У гольню вступив номер 10 Жеремій Мавату. Другая замена відбулася у складі футбольного клубу «Арцор БДУ». Поле покинув номер 18 Айк Мусаканян. У гольню вступив номер 23 Василь Совбік. Беларусьбанк – титульний спонсор чемпіонату Республіки Білорусь по футболу серед команд вищої ліги. Даша было видно вот там. Вон там шла, поднимался вон там. Наверное. Смотри, повтор. Повтор там показывай. Давай! Давай! Да чисто, чисто. Чисто, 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 чисто. Офигенно просто. Давай, попробуй.
Сама. В игре, в игре. Я.
Play. Разворачивай, Сём. Съел, Сём.
М'яч у ворота футбольного клубу «Артем БДУ». Забил номер 10 Ян Сенкевич. Ян Сенкевич. Ян Сенкевич, номер 10.
Мяч у ворота футбольного клуба «Городея» забил номер 23 Василь Солтрин. Чисто Тарас Дурачки. Смотри, я еще на ТВ показываю. А мы, кстати, попали. Когда был им, на меня камера смотрела. Я тоже помогала. Тоже. Я махала. Нет, ты вот, я говорю, что ты бил мячи.
Ребят, предложение есть? Да что, ёпта? Миша, сюда, Ян!
Заміна у складі футбольного клубу «Городія». Поле покидає номер 91 Євген Козіл. Дякуємо Євгену за гульню. Гульню вступає номер 94 Сергій Архипов. Визначені ліпші гравці сьогоднішнього матчу по міркуванню наших завзятерів. У складі гостей футбольного клубу «Арцор БДУ» ліпшим признаний номер 11 Шахбос Умаров. У складі господарів футбольного клубу «Городія» ліпшим признаний номер 10 Ян Сінкевич.
Заміна в складі футбольного клубу «Городія». Поле покидає номер 53 Артем Волович. Дякуємо за броню Артему. У гольню вступає номер 27 Станіслав Сазанович. До основного часу другого тайму додадена мінімум 1 хвилина. Тихо, тут хорошо. Дякуємо командам за гольню, дякуємо організаторам за підтримку. Дякуємо, що навідали сьогоднішній матч і виказуємо надію, що зустрінемося з вами на черговому матчі. Футбольні клуби виказують свою подяку партнерам і спонсорам. Наступний матч на нашому стадіоні відбудеться в суботу, 22 жовтня. Початок матчу о 18 годин ровно, соперник футбольний клуб «Рух». І ще раз дякуємо команді за гольню. До нових зустріч і до нових перемог на нашому стадіоні. Дякую, сябри.